8 лютого на території Донецької області від кульового поранення загинув 20-річний солдат Володимир Мінчуков, який проходив службу у 54-й окремій механізованій бригаді. Про це повідомили у Чернігівському обласному військкоматі. Володимир переїхав до Семенівського району з Луганської області. Після закінчення школи навчався у Сосницькому ліцеї, потім працював. З лютого минулого року служив за контрактом.